Окружна комісія округу номер 109 прийняла перший протокол 7 лютого о 22:30. До 8 години наступного дня її представники перевірили працю ще 61 виборчої дільниці та залишили на перерахуванні 5 коробок з бюлетенями. Суттєво затримала процес передачі протоколів ситуація з 25-ю дільницею, що знаходиться у Палаці спорту. Там один з виборців звернув увагу голови комісії на порушення. Його бюлетень не був підписаний. Не вписывала в бюллетень свою фамилию, не расписывалась. На корешке писала, а на второй части, на нижней части, не на самом бюллетене, она не делала отметку. Все эти 47 бюллетеней признаны были недействительными. Их оказалось 47. За словами керівництва окружної комісії, сам протокол не мав порушень. У ньому були зафіксовані усі скарги та дії стосовно ситуації. Але деякі члени окружної комісії разом із наглядачами запропонували ще раз перевірити кількість зіпсованих бюлетеней. Сумніви в плані нормального волеизъявления граждан. Маємо ми сумніви, а ви ставите наші сумніви рішення, ігноруєте. З таким рішенням окружної комісії голова виборчої дільниці номер 25 не погодилась і одразу разом із юристом почала складати скаргу до суду на дії окружної виборчої комісії. Також багато невдоволення викликала ситуація у Перевальському районі. Там майже усі дільничні комісії вносили виборців у додаткові списки. Їх не встигли попередити про зміни у законі про вибори президента України. День виборів. Чому окружна комісія не оповістила Перевальський район о каких-то зміненнях? Об'ясніть мені, от як член виборчої комісії, от цю дану ситуацію. Через масове однотипне порушення окружна виборча комісія прийняла рішення направити делегацію з Перевальського району з приводу цього питання до Луганського апеляційного суду. Давайте зробимо так. Зараз ми швидко пропускаємо, у кого немає включений день голосування рішенням дільниці. Тому що поїхали в суд. Зараз привезуть рішення апеляційного суду міста Луганська, і ми швидко приймемо, у кого є включення день голосування. Хорошо, я вас прошу, извините, сядьте в залі, а те швидко, у кого немає включених на ДВК, швидко проходять, стоять. Хорошо? Ну ні, ну голосуємо всім. По порядку, звісно. Ви розумієте, що ми голосуємо всім і на сім на місці. Ні, рекомендація відмінення. У кого ви взяли потім? У кого ви взяли ящик, а не у нас, остальные сядьте сидим в залі. Суд поехали. На 12-ту годину окружна комісія розглянула лише половину протоколів. Люди, які очікували свою чергу, зазначили, що не спали усю ніч. Вони жалілись на втому та несправедливість. З їх слів, члени окружної комісії надто прискіпливо розглядують протоколи. Тим, що ми заложники в цій країні і в цьому залі. От що ми спитуємо.